Ваш дах протікає? Вода не дає спокою? Наш водонепроникний герметик-спрей – це ідеальне рішення для миттєвого усунення протікань. Легко наноситься на дахи, труби, метал, пластик, стіни та багато інших поверхонь. Стійкий до будь-яких погодних умов, цей герметик на основі полімерів створює ефективний бар'єр від води на довгий час. Термостійкість від мінус 20 до плюс 80 градусів висихає за 2-4 години. Не чекайте, поки проблема стане більшою. Розпилюйте і зупиняйте протікання вже сьогодні. Більше 2000 задоволених клієнтів. Для замовлення переходьте в магазин.